З одного боку лісовози, з іншого – місцеві активісти. Проїзд для автівок, завантажених деревиною, люди перекрили живим коридором. Таким чином вони вирішили висловити свій протест проти вирубки лісу та руйнування доріг габаритними авто. Дороги які? Найдуть лісами, найдуть горбами. Як хочуть, найдуть. Куча недовольних і сусідів, що великий вантаж, я знаю, вібрація. А побачити, що фури так же само грузяться. Селяни кажуть, ліс рубають у великій кількості і навіть не впевнені, чи рубки законні. То ежедневно возиться дуже велика кубатура ліса. Ліс йде діловий, не дрова, а діловий ліс. Дороги нам порозбивали. Останній місяць без води, прошлого літа не було води. У нас проблема буде з водою. Ліси, ви знаєте прекрасно, що ліси тримлять воду. Тим часом лісівники від камер не ховаються, запевняють, усі супроводжувальні документи в наявності. Ну все законно тут, все згідно з документом. А де документи у вас при собі, так? Так, документи все вписують. Залишати місце протесту активісти не збирались і протягом усієї ночі. Вже наступного дня ми зв'язалися з лісничим Анталовецького лісництва, який пояснив, що усі рубки на цій ділянці дійсно нормативні. На ті рубки, значить, є лісорубочний квиток. На кожній ті рубки є, значить, підводи зроблені, були комісії, перевіряли ті рубки, чи можна ті рубки рубати, чи не можна. Значить, ліс той, що тепер все рубає, за 130-140 річний. А от проблему з руйнуванням доріг будуть вирішувати. Хоч, за словами лісничого, зіпсувався автошлях, ще коли в селі активно працював кам'яний кар'єр. То, що дорога ця розбила, я з ними з одного боку згідний. Але дорога ця розбила ж не тепер, а давно вже ця розбила. І тоді це полапали не тепер, а давно вже це полапали. Це коли вони возили кар'єрами, із кар'єра камінь фурами возили. А було домовлено так, що будуть возити по одній, по дві машини в день тими Уралами. І шукали, ми знайшли об'їзні дороги. Але на даний час ми не можемо нема ходити, тому що дуже болото натиснуто, не можуть йти з машиною. Вони привезли бульдозер, будемо робити об'їзну дорогу. Тож наразі конфлікт вичерпаний. Одна сторона пообіцяла домовленості виконувати, інша більше дороги не перекривати.